Вітаю вас, це програма «Точка зору», я Володимир Тетерук. Сьогодні ми розмовляємо з представником руху за суверенний розвиток і відомим фінансистом Віктором Жердицьким. Тема нашої розмови – це криза банківської системи України і проблеми, які пов'язані з пані Гонтаревою. Я що хотів би одразу, пане Вікторе, на що звернути увагу, що ця проблема, яка існує, вона дуже віддає таким, знаєте, політичним дужком. Хоча, з іншого боку, і не можна приховувати те, що дійсно політика Нацбанку і взагалі ситуація, яка в банківській сфері відбувається, вона викликає дуже багато питань. От ваша оцінка, чого тут більше політики, чи реальний стан справ такий, який буде породжувати політичні конфлікти? Ну, ви знаєте, тут присутні і одне, і друге. І реальний стан справ в банківській системі є дуже поганим, щоб не сказати, що він катастрофічний. І політичні розклади такі, що, звичайно, будь-яка політична сила чи політичний суб'єкт захоче використати цей поганий стан в своїх політичних, корпоративних чи приватних інтересах. Перша частина питання – це який стан в банківській сфері. В банківській сфері все дуже погано. Дуже погано, тому що вже десятиріччя, напевно, банківська система не виконує функції, які вона повинна виконувати. Тому що багато хто дивиться на банки, це як просто організація, яка там тримає кошти, чи там дає комусь кредити просто, чи там залучає депозити під якісь відсотки. Ні. Банківська система, яка керується центральним банком, в нас це Національний банк, це є механізм політичний, який використовує важелі економічні, фінансові і так далі. Завдяки банківській системі можна розвивати щось в державі, а можна пригасити. Політика економічна, яка має свої важелі фінансування, рефінансування ставки облікові, депозитні ставки, пріоритети, пільги і так далі, вона завжди направлена на досягнення якоїсь конкретної економічної мети. І ця економічна мета мала б підтримувати чи розвивати в нас економіку, якісь окремі суспільні процеси, ну і життєві процеси. Банківська система – це є політичний механізм, який використовує економічні важелі. На жаль, вже більше 10 років у нас банківська система цих важелів не використовує. Вона, як і більшість сфер в системі нашої олігархічної, такої кланової економіки, стала одним з інструментів заробляння. Заробляння коштів приватно для тих, хто має доступ до влади над Національним банком. Тобто можна сказати, що після Революції Гідності нічого не змінилося. Я чому ставлю це питання? Тому що захищаючи Гонтареву, представники БПП, зокрема от Ірина Луценко, вона сказала приблизно наступне, що Гонтарева, закриваючи дрібні банки, фактично вичистила, провела таку санацію фінансової системи, де відмивання коштів було, і от зараз ми виходимо на новий, так би мовити, перед нами друге дихання відкривається фінансове. Чи так воно? Тільки в другому, якби, по тойбічному світі відкривається. Це вже друге дихання, це не в цьому світі відкривається. По даним оцінки Міжнародного економічного форуму, а це незаангажована організація, наш Національний банк знаходиться на останньому місці із 140 банків світу. Більше характеристик ніяких не треба. Після Революції Гідності наш Національний банк став котитися ще далі вниз, тому що спочатку прийшов один тимчасовий там керівник, потім пробували щось там вони швиденько зліпити через свої приватні інтереси, провести там рефінансування ТСЕ. І коли вже був обраний президент Порошенко, він ставить свою в доску людину на Національний банк. Бо Національний банк завжди був би як підконтрольний, хоч формально він є незалежною установою по нашим всім законам і Конституції, він був підконтрольний завжди президенту. І от президент ставить в доску свою людину на Національний банк. В доску свою людину по попередній історії стосунків з нею і проведенні спільних бізнесових операцій. Спільні бізнесові операції були у імперії Порошенка з ICU компанією Гонтаревої по цінним паперам, по продажам бізнесів, по фінансуванню деяких підприємств Порошенка, в тому числі, які знаходяться в Росії. Нічого нового не було. Вона вже перевірена, вона добре досвідчена в бажаннях і настроях президента Порошенка, і він її ставить як свою людину. Безвідповідальний крок, не дивлячись на те, що вона довірена для нього людина, вона є абсолютно не фахівцем в банківській сфері. Її історія, як працівника найманого в іноземний інвестиційний банк,
Це, ну, 5-7% знань, які отримує людина з банківської системи, в банківській системі. І от з цими 5-7% знань і досвіду роботи банківської системи її ставлять на Національний банк, який повинен проводити національну фінансову політику розвитку держави. Але, пане Вікторе, дивіться, якщо така система, то незалежно, навіть якщо якийсь фахівець на місце Гонтарєва прийде, але він буде призначений президентом, тобто він все одно змушений буде виконувати цю волю. І чи можна змінити цю систему тоді, виходить, не змінивши глобальну якусь систему? Ну, автоматично така ж логіка тоді. Цілком вірно. Якщо навіть друга складова, повернуся зараз до цього ж питання, друга складова – це політичні і кон'юнктурні інтереси по ситуації зараз Гонтарєва. Вона не фахівець, вона представляє конкретні інтереси конкретного свого, ну, непрямого керівника президента Порошенка. І маневрує між усіма факторами, які можуть там впливати на її особисте безпеку і життя. Що стосується тих, хто сьогодні піднімає це питання, безпосередньо Сергій Тарута і партія «Батьківщина» разом з тим, хто до неї долучається найбільше, то тут суто політичний інтерес. Якщо Сергій Тарута ще хотів би, ну, наскільки я знаю його за останні 2 роки спілкування з ним, він хотів би якийсь лад навести в якійсь частині, звідкись почати тут пробувати налагоджувати лад в економічній системі України, тому що, ну, якби основні види діяльності бізнесові вже закрилися, тому що був поставлений в таку ситуацію. Але він давно симпатизує Юлії Тимошенко персонально. Він її вважає одним з найбільш щирих прем'єрів України за всю історію, який тримає свого слова. Тобто оцінка не по якостям, які були досягнуті і результати для нашої економіки, а вона тримає своє слово. Тобто якщо пообіцяла, вона тримає своє слово. І от тому він з нею, очевидно, співпрацює в цьому питанні. Але Юлія Тимошенко має конкретний інтерес розхитати ситуацію, дестабілізувати її і досягнути того, над чим вона працює вже останніх, напевно, 3-4 місяці активно. Досягнути позачергових, парламентських, ну, бажано ще з президентськими виборами, для того, щоб підняти, підвищити свої можливості впливу, ну і в найкращому варіанті очолити уряд і стати хорошим, надійним союзником нашого ворога, який фактично, з яким вона давно співпрацювала. Пам'ятаєте, по Грузії, по окупації з Російської Федерації, як вона підтримала її, ну і по багатьом іншим питанням. Тому ясно, що політики, такі як Юлія Тимошенко, хочуть використати ситуацію, але покращення це не принесе. Тому що незалежно від того, хто прийде на наступне на місце голови Національного банку, це буде ставленик президента. Ну, такі повноваження сьогодні в нас фактично є у президента і по розкладу сил. І доки є такі повноваження. І доки є такі повноваження. Але можна було все поміняти, якби місця чільні президента в парламенті і уряді займали люди, не пов'язані з олігархатом. Люди, які не мають свого бізнесу. Гонтарєв, Порошенка мають свої бізнеси. Люди, які незалежні від олігархів і знають, що є патріотизм, бажання робити державу, тоді б все помінялося. А за яких умов це можливо? Це можливо тільки тоді, коли усунути усіх до одного. Олігархів, їхніх ставленників, найманих ними політичних діячів, найманих ними експертів в лапках, найманих ними публіцистів, журналістів і тому подібне. Усунути від впливу на реальну владу. Це можна, цього можна досягти тільки тоді, коли те громадянське суспільство, яке сьогодні влада і олігархи пробують дробити, формуючи багато різних рухів, різних активностей, дискредитуючи чи вбиваючи волонтерів там з добробатами, коли це громадянське суспільство об'єднати в єдину потужну, не обов'язково під одною назвою, потужну координуємо силу виростити чи привести до влади нову еліту, контреліту, замість того, що сьогодні є, обслуговує олігархів, і тоді в нас почнеться розвиток зовсім інших держав. У нас достатньо ще є багатств, і зусиль можна приложити достатньо для того, щоб всі жили в Україні багато і щасливо. Для цього треба міняти не просто владу на інших ставленників олігархів, а міняти в цілому людей, еліту, яку ми тримаємо за владу і туди маємо привести. Дякую вам. Нагадаю, це був Віктор Жердицький. Він представляє рух за суверенний розвиток і є відомим фінансистом. На цьому прощаємося з вами. З вами був Володимир Тетерук. До нових зустрічей. До побачення.